кити, світильники, голови носорогів та застигла в повітрі вода. Все це керамічні вироби, які власноруч створює київський скульптор. Роботи його вже набули популярності, знаннями майстра охоче ділиться. До майстерні зазирнули наші журналісти. Тут землю, тут воду, вогонь і повітря. Зверху має рости кущ. Віктор демонструє нам талісман своєї майстерні. Скульптура ще у роботі, вона поєднує у собі чотири стихії. Саме з них і утворюється один із найдавніших матеріалів – кераміка. Як саме виглядатиме робота після завершення, майстер ще не знає, бо ідеї зазвичай приходять під час роботи. У студії Віктора – кити-світильники, морські жителі, голови носорогів, коней та навіть застигла у повітрі рідина. У кераміку скульптор закохався ще з дитинства, коли з дідом ліпив собі іграшки. Саме кераміка, вона була як основним таким носієм інформації. І можна навіть поставити свій відбиток пальця в глину, запекти і там. Вже коли тебе не буде, то це частинка тебе, як лишиться після тебе. Створення скульптур стало відрадою для чоловіка. Проте через основну роботу Віктор змушений був відмовитись від хобі. Я відійшов від кераміки на 5 років взагалі. І потім, коли знову попав до майстерні і взяв в руки глину, знову ж таки мене прошибло, що саме цим я хотів займатися все життя. Пізніше майстер знову почав творити та знайшов власний стиль. Тваринна тематика та абстракція найбільше припала до душі скульптору. Старатися внутрішню частину, внутрішню поверхність тримати все время рівно, дно теж, так. Сьогодні Віктор навчає людей пізнавати світ кераміки. У майстерні повно учнів, які старанно виліплюють скульптури чи топоруються біля гончарного круга. За словами майстра, на виготовлення ось такого світильника може піти 2 тижні. Спочатку потрібно сформувати скульптуру, дочекатись, поки висохне. Далі виріб проходить 2-етапну гарячу обробку, і вже тоді можна його глазурувати фарбою. Всі свої роботи скульптор вважає цінними, тому жодної не виділяє. Каже, всі особливі, бо виготовлені за покликом душі. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».